В этом 2014 году Вольнянским городским советом был объявлен конкурс на лучшее оформление территории к новогодним и рождественским праздникам среди предприятий, организаций, торговых заведений и учреждений нашего города Вольнянска. И вот в пятницу 24 января состоялось награждение победителей. Це було на протязі цілого місяця. Ми спостерігали, як були прикрашені всі заклади. І дійшли до висновку разом з комісією визнати переможцями міського конкурсу на кращу підготовку до новорічно-різдвяних свят ТОВ НВП «Ріст», директор Паронова Любов Антонівна. Президент компанії Паронова, шановні, а прийшов отримати цю подяку Максим Миколайович Міщенко. І ми вітаємо їх з перемогою. Бажаємо вам успіхів, тому що, шановні, хоч і був повтор, ті ж ялиночки, ті прикраси, але ми бачили нові елементи, вони введені в цьому році на деяких ялинках. Та й взагалі прикрасити такі красуні 15-метрові, треба було вишку для цієї організації і так далі. Тому це дійсно була така серйозна прикраса нашого міста, ми любувалися, правда, цими ялинками і всі наші мешканці. І от це таке бажання бути кращими, і це у вас вийшло, ми вас вітаємо. Дуже дякую. Ну і я вже ще раз сказала, що просто от сім'ю громадянина Забарєвського Дмитра Олександровича, мешканця вулиці Койбишева за номером 30, ми таку от подяку за краще святкове оформлення прибудинкової території по вулиці Куйбишева 30 в місті Вільнянську з нагоди підготовки до новорічно-різдвяних свят 2014 року у місті Вільнянську. Я вас вітаю. І так тримати прикладом для всіх вільнянців, так тримати, і це дуже добре, що ви прийняли участь і прикрасили, зробили свято дійсно в нашому місті. Мы каждый год решили украшать дом. И поэтому посмотрели в интернете, как это все делается. Сначала украсили одно окошко в одном году, посмотрели, получилось неплохо. Потом украсили 3 окошка, еще красивее стало. Потом решили на улице елку украсить вместе с окнами. А в этом году, так посмотрел, очень получилось красиво. Олень хотели купить, но это получается очень дорого. Как бы около 1000 гривен олень происходит. А посмотревши в интернет, можно его сделать своими руками буквально гривен за 200, ну, рублей 150, гривен 150. Пошли в строительный магазин, приобрели строительную сетку, скрутили ее в рулончик, немножко подкорректировали, рожки, ножки, и получился олень. Покрасили его баллончиком в белый цвет, купили гирлянду рублей за 150, за 100, на 500 лампочек, обмотали его, подключили, и получился очень красивый олень. Потом его демонтировали на крышу, и получилась вообще красота. Ну, вот так вот у нас получилась такая красота. Потом у нас возникла идея, мы сделали красивую будку во дворе, решили и будку уже украсить, чтобы уже было полностью сочеталась правая сторона и левая сторона двора. Поэтому планируем на следующий год какое-то новое украшение, дополнение к этому оленю. Это наша семейная, скажем так, уже традиция. Каждый Новый год нужно наряжать дом, потому что Новый год – это всегда радость,